цікаве про братів наших менших. Як вони живуть, чим харчуються, які мають звички і вподобання. Про це та багато іншого у спільному проєкті Рівненського зоопарку та телеканалу Ритм ТВ ЗооЗум. Запрошуємо на віртуальну телеекскурсію до світу тварин. Сьогодні ми розкажемо вам про кенгуру. Тварину із фантастичною швидкістю у 60 км на годину та стрибком на 8 метрів у довжину та 3 метри у висоту. Мешкають кенгуру переважно в Австралії, але також їх можуть зустріти в Новій Гвінеї і Тасманії. Цікаво, що кенгуру – це єдиний великий звір, який пересувається стрибками. Тривалість життя кенгуру – 9-18 років. Територія Рівненського зоопарку поділяється на континенти. Мається на увазі сама експозиція. Тобто ми зібрали колекцію тварин, наприклад, так як вони живуть на континенті, так вони живуть і в нашому зоопарку. Тобто так поділені між собою. От. І в самому центрі нашого зоопарку розташована експозиція «Австралія», там, де зібрані австралійські тварини. І, звичайно, коли ми чуємо Австралію, напевно, найперше, що приходить в голову – це кенгуру. Вид називається роді кенгуру, вони не є такі великі. Дуже часто від відвідувачів чуємо, чому? А, це, мабуть, напевно, маленьких привезли, тому що вони дійсно невеличкого зросту, це ж не африканські. От. Роді кенгуру, роді вони називаються з-за того, що у них на животику є руденьке забарвлення. Ну, відповідно, така і назва. В нашому зоопарку їх є троє, у нас є пара, є малиш і, ну, можна так сказати, три з половинкою. От, у нас є ще мама, яка наразі ще носить своє кенгурятко в сумці. От, і, звичайно, є на що подивитись, тому що сумочка врухається, звідти може винирнути лапка, голова, і, звичайно, відвідувачів це завжди такі вау, того, що народжується кенгуру. От. Мало хто знає, що насправді кенгурятко народжується дуже малесеньке, 2-3 сантиметри, це такий маленький сліпенький черв'ячок, який залазить до мами в сумку. Там є 4 молочних залози, він прикріплюється до однієї і майже півроку він не виходить. Кенгуру є критичний період, мається на увазі, коли малышу 2-3 місяці, якщо він випаде у мами з сумки, є вірогідність того, що назад вона його не підбере, вона вважатиме, що це щось чуже. От, у нас все добре, у нас малыш сидить в сумці, він може деколи тільки виняти ногу чи лапу чи ще щось, от, показати, що він є. От, і мама піклується ним. Доглядає. У нас найчастіше запитання, яке здить, як же ж вона ухажує за ним, куди ж він ходить в туалет, так? Насправді, туди-то він і ходить в ту сумочку. І дуже смішно, як ми йдемо там біля вольєру, і сидить кінгуру, так от сумку раз, і там його вимиває, вона вилизує все. От, вона дуже така турботлива матуся у нас. Самець теж. До речі, цікаво, що ж це там з'явилось, чого це вона така стала, знаєте, кажуть, сама в собі, так? Теж ми спостерігали за тим, як він підходить до самочки, як він відкриває сумку, він туди зазирав, дивився, що там є. От, і коли малиш уже виходив, коли вже сам бігав, він теж до нього дуже виявляв увагу. Він підходив, брав його лапами, нюхав. От, агресії не виявляв ніякої. От. Тому що теж таки це самеці, це дикі тварини, у них може бути зовсім різна реакція на своїх дітей. Цікавим фактом є те, що кенгуру дуже небагато днів виносить своїх малюків. Лише місяць. 30-33 дня. І народжується він не в сумці, так як більшість у нас так людей вважають. Народжується природним шляхом, і це народжується такий малесенький, 2-3 сантиметри, такий дітьонеш, так скажемо, який сліпий, який не має шерсті. Мама його ніколи не чіпає, вона лягає на спинку і чекає, коли він сам заповзе до неї в сумку. От. І тому стверджують, що кенгуру може бути вагітна на трьох рівнях, так скажемо. Перший рівень – це коли в неї є дорослий малиш, який вже вийшов з сумки, але який до неї постійно підходить і п'є молочко. Другий рівень – це те, що малесенький дітьонеш, який прикріплений так, до соска, він є в неї всередині, а вона тим часом може бути вагітна.
Тобто в кінгуру це може бути абсолютно непреривний процес, так скажемо. Так? Ну, все залежить, звичайно, від неї. В неї може, вона може влаштувати собі перерву і просто ну, не гуляти з хлопчиком. Так? Але, в принципі, ніхто не знає, можливо, вона і зараз вагітна. От. Тому досить такий цікавий у них цей процес. І ще те, що кінгуру знаходиться в сумці майже півроку. Тобто це ж скільки треба часу, щоб з такого малесенького малиша виріс досить дорослий, сформований кінгуру. І кожен місяць у мами змінюється структура молока. Тобто коли малиш зовсім малесенький, це молозиво, так? Це один склад. Коли він стає старший, молочко трошки змінюється. От. І от так от. Така цікава тварина. Взагалі тварини, які живуть в Австралії, у них в кожного свої особливості. Да? Хтось носить малишів в своїх сумці, хтось висиджує зелені яйця, так як емо. Так? Тобто кожен континент чимось відрізняється між собою, один від одного. Часто виникає питання, як же ж от, тварини Африки, тварини Австралії, от, теплих континентів, як все ж таки їх утримують в зоопарках? Так, це ж не просто. І як пояснити тварині, що їй треба зайти, бо там в тому будиночку тепло, так? Насправді в нашому зоопарку вже повністю всі тварини мають вольєри. Чим відрізняється вольєр від от, клітки, да, так скажемо? Вольєр – це тварина має вигульне приміщення, тварина має будиночок, куди вона може зайти, навіть в літній період, коли її... От, не хоче, щоб вона на неї дивилась, так? Тварини мають вільний доступ. От. Так само в наших кінгуру не є винятком, в них є будиночок, до речі, з теплим полом. От. Підігрів є обов'язковим, тому що вони дуже часто лежать. Ну що зимою робити? Відпочивати, звісно. От. Який не притрушений сіном, того, що від сіна йде трішки більше пилюки, так скажемо. Так? Вони відпочивають на підлозі, в них є кормушка. Тому зимою вони знаходяться тут. Звичайно, ми декілька разів на зиму можемо, коли сонечко, коли гарна погода, відчинити двері. Вони виходять, так лапками в сніг почіпають, можуть його спробувати поїсти. Але так, щоб вони от виходили і радо бігали по снігу, такого не відбувалося. От. Тому якби, все ж таки тварини, які в дикій породі живуть в теплі, вони все ж таки люблять тепло. А літом вони, от зазвичай їх можна побачити от в такому стані відпочинку, сну, от, дрімають, так скажемо. Що означає, що людей вони не бояться і, в принципі, почувають себе добре. Чим харчуються кінгуру? Це травоядна тварина. Так як в вольєрі багато зелені, звичайно, більшість часу, крім коли вони не сплять, вони пасуться. Вони їдять травичку, кореневище під'їдають наших дерев, все, що їм подобається. От, звичайно, дивлячись на цей вольєр, їдять вони далеко не всю зелень, яка їм давиться. І, звичайно, працівники приносять їхній корм. Це суміш зерна, це може бути вівсянка, звичайно, це подрібнені овочі і деякі види фруктів, які можна їсти. Звичайно, в їхньому вольєрі повинна бути сіль. Лизунець так називається. Взагалі у всіх копитних тварин він повинен бути, і в більшості тварин він також має бути присутній. Так цікаво дивитися, як вони їдять свої корма, і потім раз полизали трішки солі, і знову їдять корма. Так само, як от людина хоче присмачити чимось, так, ту їжу. Ще одна річ, за якою хотілося б заакцентуватися. Ми завжди просимо наших відвідувачів, що не можна годувати тварин. Буває часом так, що люди приносять речі, які можна їсти, але все рівно, по-перше, це безпека. По-друге, в кожної тварини в нашому зоопарку є свій збалансований раціон. Тому, будь ласка, ми запрошуємо вас до нашого зоопарку. Приходьте, спостерігайте, але, будь ласка, не годуйте.
Спонсор програми «Зоозум» – мережа зоомагазинів нашим друзям. Найкраще для звіряток.